Гарлал Шамар, це Прайм Пашаєв, і сьогодні ніякого тематичного прайму немає. Вся сітка телеканалу АТR сьогодні присвячується майже вся вбивству бійця і відомого і блогера, і публічної особи Аміни Окуєвої, яке сталося 30 жовтня у Глевасі увечері, близько 8:30. А в нашій студії відомий український режисер Ахтем Сітаблаєв, Гарлал Шамар, і журналіст Наталка Чангуль, з якою ми колись працювали, давно не бачилися. Доброго вечора. З Ахтема взагалі збиралися говорити про вихід тізеру, про российскую приду, говорить о фильме «Киборги», премьера которого вот в декабре планируется. И вот вижу, вчера или сегодня появляется информация, что вы посвящаете его Амине Окуевой. Как это получилось? Потому что я читал одно интервью, где вы посвящали его молодому поколению украинскому, которое меняет страну. Ну, я поясню. Весть о гибели Амины Окуевой я получил вчера среди ночи. Вот. А на сегодня уже давно был запланирован выход трейлера фильма «Киборги». Тизер и трейлер отличаются, ну, собственно говоря, самое основное отличие: тизер короче, трейлер длиннее. То есть это длинное? Это длинное как бы промо, это длинный промо-ролик, внутри которого для себя мы там вкратце внутренний месседж, что тизер мы сделали в жанре героического эпоса, трейлер мы сделали в жанре фильма «Военная драма», который рассказывает о рождении новых смыслов или о рождении новых людей, новой страны. И давно запланированный выход премьеры нашего трейлера на сегодняшний день. Утром он и состоялся на канале 1+1, и потом мы выложили его в социальную сеть. И, конечно, достаточно долгое время, имея честь, будучи знакомым с Аминой, у нас были... Да, и перед тем, как перейдем, мне все-таки в ухо говорят, что наши режиссеры подготовили не трейлер, а тизер, тот, который нашли в социальных сетях. Ну, придется смотреть тизер. Да. Так вот, трейлер я от себя, от своего Нет, мы на самом деле сейчас хотим его посмотреть перед тем, как продолжишь. Хорошо. Или... Я не зрозумів. Там хтось по рашистському ящику сказав, що аеропорт зелений. Сонце й дим. Мало хто знає. Значить так, слухайте уважно. Тут знаходяться чоловіки, які не здадуть цей аеропорт, поки живі. Що буде завтра? Ваша задача вірити в нас і молитися. А ще готувати поляну. Тому що скоро всі ми повернемось нову країну будувати. А в костра. Аеропорт наш, котики. Слава Україні! Прости. Не трейлер тизер. Я посоветовался с членами моей команды съемочной, и это вообще не вызвало никаких вопросов. Наоборот, все поддержали мою идею, что вот премьеру сегодняшнего трейлера мы посвятим Амине, с которой я имел честь быть знакомым. А как вы познакомились? Ты знаешь, я, честно говоря, даже не могу вот точку отсчета вспомнить, где вот конкретно мы познакомились. Потому что мы очень часто так пересекались на каких-то общих мероприятиях, посвященных волонтерам, бойцам, награждению или там трагическим событиям, когда кто-то из бойцов погибал. И мы очень часто пересекались. Я-то ее знал по социальным сетям. Цикл программ «Хоровые сердца». Да. Она там была, Амина, участником? Нет, она участие там не принимала, но сюжеты о ней
Наши журналисты делали, потому что как раз в то время она была очень активная фаза ее нахождения на фронте. Из-за того, что мы нелинейно обоих вас пригласили, давайте ознакомимся, Наталка, твоє знайомство, пам'ятаєш? Я замінно, я про неї багато чула, але я познайомилася з нею 2 роки тому і в лікарні, коли оперували Ігоря Мосійчука. А вона ж була його помічницею. От, і я була так вражена, я про неї чула багато. Ну, коли я її побачила, це був якийсь сув в часі. Через те, що і вона не стільки зовні, ну, риси обличчя у всіх людей різні. От, вона мені настільки нагадала тих чеченок-снайперок, яких я зустрічала більше ніж 20 років тому на війні російсько-чеченській. Просто потрясаюча. Отака зібраність. Наталка Чангуля, колись, це зараз просто журналіст, а колись активіст ще у УНАУНСО, правильно? Ну, і зараз, в принципі, трохи є. Зараз, значить, нема конфлікту інтересів журналістів і у УНАУНСО. І ви були під час Першої чеченської війни, це 94-го по 96-й, вже останній репортаж, це вивід російських військ був. Хоч ми в житті я буду на ви. Для ефіру кажуть негарно. Тому ви ким були на цій чеченській війні? Журналістом. Лише журналістом, не унсовцем. Ні, ну і унсовцем, звісно. Бо мене ніхто не посилав туди від роботи. Але Аміна тоді, навряд чи вона була активна, це вона була дитиною. Так. Що вразило саме під час... От в Аміні мене вразило оця її зібраність, така, крайня така зібраність і доброзичливість. От розумна, доброзичлива, зібрана. Я ще й подумала, ну не даремно вона снайпер, напевно, дуже влучно стріляє, через те, що це дуже важливі для снайпера риси. От. І потім ми з нею спілкувалися, настільки м'яка, настільки доброзичлива, але дуже, як сказати, дуже впевнена в своїх переконаннях, які вона не обов'язково їй там декларувати. Чи що ти, коли з нею говориш, то ти її розумієш з півслова. От. І це було знайомство далі спілкування на відстані? Чи, Ні, це ми спілкувалися, ми там познайомилися. Ні, після того? А після того ми бачилися з нею рік тому, коли у УНАУНСО давали відзнаки брат за брата. І Аміні, і Адаму також це відзнаки були. Це відзнака тим, хто захищав Грузію і Чечню українцям в тих війнах, от, і тим грузинам, чеченцям, шведу одному, от, і росіяни там навіть були, які зараз захищають Україну і воюють проти Путіна. Я не хочу, чтобы мои слова звучали цинично в момент, когда еще Амину не похоронили, но на самом деле, вот когда ее видишь, она кинообраз. И теперь вот как бы, когда произошла смерть, это уже завершенный кинообраз. Скажи, вот лучше ты прокомментируй эти вещи. Такого образа, например, в твоих киборгах нет, да? Вот такого, нет, как... Нет. И хотя мы очень много рассуждали на эту тему, на тему присутствия женщины-воина на войне, но я, скажу откровенно, я не был готов. И мы как раз думали про Амину, потому что Амина один из самых ярких таких представителей прекрасного пола, да, в этих, для мужчины война это испытание чрезвычайно сильное, а для женщины я вообще представить не могу. Но мы пришли к выводу, что все же, наверное, мы ограничимся таким мужским коллективом женщин в нашем фильме. Есть прокатную версию, эти линии пока еще не вошли. Вот. Но ты абсолютно прав в том, что... Сейчас жалеешь, что все-таки вы с Натальей Ворожбит, это сценарист и очень хороший сценарист, с которым вы вместе работали над фильмом, что вы не выписали такой вот образ? Ты знаешь, когда вообще, в принципе, говоришь о таких людях, как Амина Акуева, я первое, что хочу сказать, я не воспринимаю факт, что ее не стало. Может быть, куда-то уехала. Потому что в ней настолько, при всей ее сдержанности внешней, да, в ней было столько много жизни и любви к этой жизни. Она настолько деятельна была, настолько широка география ее соучастия была там не только в волонтерском движении, не только, собственно говоря, как женщины-воина, но там один из последних ее проектов — это новитниковские Украины, в которых я тоже имел честь принимать участие. Представляешь, да, женщина-воин.
да, у которой так много забот и обязанностей. Она еще и думала про то, чтобы, ну, сделать книжку для детей, да, и рассказывать им посредством сказок, да, о том, как рождается, зарождается новая Украина. И благодаря своей вот жизненной энергии, да, этому спокойному, очень уверенному в себе, очень уверенной в себе жизненной позиции, она очень многих людей привлекла из разных профессий, из разных вообще социальных слоев, из разных, наверное, с нюансами, с жизненных взглядов и так далее. Вот, что когда ты говоришь о таких личностях, ты всегда будешь жалеть о том, что лишний раз не поговорил, о том, что лишний раз не позвонил, о том, что лишний раз не написал или не снял ее в кино. И, конечно, она не просто красивая женщина, она не просто женщина-воин, она не просто целая эпоха женщины в Украине во время вот таких вот, ну, просто геополитических сломов. Она стала историей с каждой вот заглавной буквы. На протяжении даже этих, скажем, авторских эфиров пытаюсь все-таки избегать демонстрации здесь своего мнения, но вот я скажу, вот ты говоришь о том, что я не воспринимаю, да, после июньского покушения на нее и на Адама Усвая, которое было, вот я об этом, был задержан тот киллер, но было понятно, что их преследуют не только там, где могут быть военные действия, да, вполне мирные части. И с другой стороны, вот Амина никогда не производила впечатления человека, который вот просто на ровном месте ищет смерти, да, вот такое вот какое-то ощущение, что за ней идет смерть, не было. Действительно, рядом с ней было ощущение абсолютного спокойствия, да. Потому что я не буду говорить, что я ее знаю много, у меня какая-то переписка, которая уже в Фейсбуке сохранилась, связанная с тем, что я с Аминой познакомился, когда она поддержала гражданскую блокаду Крыма, и она стала сотрудничать с АТРом в тот момент. Мы делали даже один эфир на АТРе, посвященный годовщине Чеченской республики Ичкерия. Вот. То есть она была, по-моему, достаточно адекватним і осторожним чоловіком. Так, але і вона була настільки цілеспрямованою людиною, вона знала, що вона робить. От, і вона прекрасно знала, що небезпека на неї чекає. Вона прекрасно все це розуміла. Але це якраз та людина, яка знала, що вона робить і знає, яку ціну вона за це платить. От. Може, це страшно говорити, от, але це саме так і було. Через те, що все, що вона робила, і врешті могло роздратувати тих же ФСБшників, тих же кадирівських найманців. Купа бруду була, знаєш, з чим пов'язана? Я тебе перебив. Тобто, якби хотіли, от тоді в червні, якби хотіли вбити, вбили б. Це як так було, що на такій відстані не вбили? Я кажу, купа бруду було пов'язано з таким, бруду, саме з цим. Тобто, коли трапляється з кимось, будь з ким, з будь-якого політичного спрямування, релігійності. Тобто, соцмережі, ми всі живемо в такому, де висловилися всі, а бруд не якихось ботів, а навіть людей, які ідентифікують себе як справжні люди. От такого чину. І сумніви можуть сіятися. І виходить, що якби хотіли вбити, для того, щоб довести, людину мають вбити. От вбили, от тепер доведено, да, і їх і справді хотіли вбити, якщо в когось були сумніви до цього. Ну, все ж таки, давай, це я, знаєш, минутка того, щоб висловитися з приводу того, що хотіли, не хотіли. Ну, так, це поза будь-яким сумнівом, це широка зачистка. Причому... Зачистка кого? Зачистка тих, хто насолив Кремлю. От, звісно, що кадирівці, це ФСБ, це став знак рівняння між ними. От. І це зачистка, і зараз якась така ситуація, що оце з літа почалося з Адама і Аміни. Ну, там Аміна ще додала те, що підстрелити кілера. Це ляпас. Це ляпас кадирівцям, це ляпас ФСБ. Ну, я собі уявляю, що там в Москві робилося, як це так могло статися, що їхнього кілера підстрелили. От. Тобто, коли кілеру не вдалося і навпаки майбутня жертва, яка мала бути жертвою, вона підстрелила, то це якісь питання, що з честю пов'язані? Ну, це питання, ну, з честю я б взагалі не сказала, що в них щось пов'язано от, в людей цієї професії в Кремлі. Ну, з гордістю, я не знаю, там, що зачепило там? Зачепило, звісно, зачепило. От, зачепило і професійну їхню придатність, і зачепило, що не виконали наказ, не змогли виконати. І ще це такий розголос, що жінка,
І молода, красива жінка підстрелює, мало того, що захистила свого чоловіка, ну і себе, власне, от, і підстрелює кілера, де ще він залишився живий. Тобто він готовий для допитів. От. Питання в іншому, чому до сьогоднішнього дня гуляли ці версії? Ах, невідомо, хто на кого напав, а може це вони напали на кілера, ну і так далі першими. Ну, це все дурня, звісно, через те, що так як складався перебіг подій, то це абсолютно чітко, і слідству це ясно, що це був кілер, що на них напали, що і так далі. От. І тут просто така ще ситуація, що і те, що Аміна достатньо розізлила, але й без цього на них виполювали. Це зачистка на тих, хто насолив Кремлю, і ще й вони публічні люди. І ще люди, які не міняють своїх поглядів. І люди, які будуть йти до кінця. Ну, до якого кінця це зрозуміло, коли до розвалу Кремля. Я перепрошую, трошки переб'ю, бо у нас на скайп-зв'язку має бути з Лондона, якщо не помиляюсь, з Лондона, а можливо навіть з Іспанії, міністр закордонних справ Чеченської Республики Ичкерия Ахмат Закаев. Добрый вечер, господин Ахмат. Добрый вечер. Вы слышите меня? Я не знаю, представляете, как из Лондона или из Испании, где вы находитесь? Вы сейчас, меня исправляют, вы все-таки глава правительства Республики Ичкерия в экзиле, правильно? Да. Господин Закаев, ну, я не буду вас о версиях спрашивать, вы можете сами говорить. Я, насколько я знаю, давайте начнем с того, что вы с Аминой, у вас были какие-то, по-моему, противоречия, да, несмотря на то, что вы и она была, и вы антикадыровец, в чем были эти противоречия? Почему не хватало единства всему антикадыровскому чеченскому сообществу за рубежом? Знаете, мне неоднократно приходится отвечать на эти вопросы, и иногда даже меня это немного раздражает. В каком смысле я вам постараюсь объяснить это? Знаете, чеченцев практически невозможно выстроить под кого бы то ни было. Ни под Кадырова, ни под Закаева, вообще ни под кого. В чеченском обществе плюрализм мнений, он всегда был превалирующим и приоритетным считалось. И поэтому, конечно, и сегодня, несмотря на нашу однозначно твердую позицию отношения будущего чеченского государства, у людей есть разные мнения. Но я категорически против того, чтобы вот это разное мнение или разное видение решения каких-то проблем представляли как противостояние. Никакого противостояния. Ахмат, я не использовал слово противостояние, противоречие. Нет, то есть Да. Абсолютно. Это даже не к вам, потому что я думаю, что не мы с вами одни, нас, наверное, кто-то еще и слушает, и потому что этот вопрос постоянно муссируется. Я поэтому хотел бы так один раз ответить на этот вопрос именно в контексте. А вот с Аминой, на самом деле, у меня, я не знаю, может быть, она как-то высказывалась, когда общалась с вами, но у меня не было, даже я не знаю, что у нас были какие-то разные взгляды. Просто она не входила ни в какие наши структуры. Изначально моя позиция по проблеме, которая существует, или появление чеченских добровольцев в Украине, да, я это приветствовал, я это поддерживал. И считаю, что вот ребята, которые находились и находятся в Украине, сделали очень важное дело. Самое главное, они не допустили в украинском обществе такую античеченскую истерию, которая изначально закладывалась российскими спецслужбами, приводя Донецк туда, на восточную часть Украины, именно представителей чеченской национальности, которые служат в российских силовых структурах. И они были преподнесены как чеченская армия в поддержку России. И именно благодаря Амине Акуеву, скажу, чеченские добровольцы во многом благодаря ей и появились на территории Украины. Что я имею в виду? Вот ее контакты с Исой Мунаевым, и первый, в принципе, кто прибыл в Украину и имел какие-то соглашения с руководством с тогдашним о том, что чеченские добровольцы приедут, будут защищать интересы Украины, это все произошло благодаря тем контактам Амины Акуевой, которые у нее сложились в период, когда она находилась там в Майдане, да, или на Майдане, как вы говорите. И вот я думаю, что вот это
надо записать 100% заслугу Амине Акуеву. И, в принципе, у меня на самом деле не было никаких разногласий. Но в чеченском обществе и в чеченской даже люди, которые стоят на одной позиции, да, у них есть разное видение и разногласия, но это не противостояние, поэтому это нам... Снять вопрос, действительно, это вопрос всего лишь плюрализма, а не какого-то там противостояния. Я просто добавлю, что именно телеканал АТР делал эфир, целый марафон, посвященный годовщине образования Чеченской Республики Ичкерия. И именно тогда, несмотря на то, что я слышал, именно Амина и способствовала тому, что и в этом марафоне участвовали и вы, и она, и весь спектр, которым мог быть приглашен на тот момент по скайп-связи из европейских стран. А вопрос совершенно другой, практичный. Кто еще в зоне риска сейчас из чеченцев, как в Украине, так и вообще назовем это, из антикадыровской коалиции? Я бы не сужал бы вопрос, вот, доводя это до какой-то антикадыровской оппозиции. Дело в том, что те люди, которые находятся под риском, это в первую очередь они являются противниками Путина. И Россия, в частности, нельзя Кадырова рассматривать отдельно или вне контекста каких-то силовых структур России, потому что он генерал МВД Российской Федерации. И это звание он получил именно благодаря тому, что он служит в этих структурах, и в первую очередь он проливал чеченскую кровь. Да? За это, в принципе, его и возвели вот в такой ранг. Поэтому рассматривать Кадырова в данном случае как вне силовых структур России, обозначая его этническое происхождение, неверно. И поэтому я рассматриваю все, что связано с событиями в Украине или в Европе, люди, которые подвергаются покушениям со стороны России. Может, кто-то это мотивирует, кадыровцы сделали или кто-то. Но для меня это российские спецслужбы, потому что я знаю, при всем том, насколько Кадыров там заявляет о своих возможностях, его возможности абсолютно ограничены, если за ним не стоят российские спецслужбы или российское государство. Поэтому все это надо рассматривать именно в этом контексте. И, конечно, то, что сегодня в Украине вот серия этих терактов, которые продолжаются в последний год, это на самом деле, я совершенно согласен с Адамом, я вчера слушал его, это все звенья одной цепи. И у меня лично тоже нет никаких сомнений, что в Украине работает какая-то группировка, террористическая группировка, которая подпитывается со стороны России. И они получают и заказы, они получают и так называемые операции прикрытия, да, как было дело в случае, там нашли какой-то связь. Только ли в Украине работают такие группы или в других странах тоже? Я думаю, что они работают во всех странах, где есть противостояние или оппозиция Путину и путинскому режиму. Дело в том, что это все сделано или делается в соответствии с законом. Мне придется еще раз вспомнить об этом. Да? В 2006 году Госдума России приняла закон, который подписал в последующем Путин. И было принято два закона. Один закон. Любую критику адрес властей или человека, который критикует власть, его квалифицировать или же приравнять к экстремисту и к террористу. И в соответствии с этим зачислить его враги в государство. И следом был принят второй закон, позволяющий российским спецслужбам, независимо от того, где эти люди находятся, в других государствах, ликвидация этих людей, врагов российского государства. И вот теперь вопрос для каждого. Конечно, у путинского режима есть враги. И в Европе, и в Украине, и на постсоветском пространстве, и в самой России. И мы с вами наблюдаем, что эти люди, как Иванов, Сергей Иванов, будучи министром обороны, он, когда ему задали вопрос по поводу убийства Анны Политковской, и ему задали вопрос, а правда ли, что есть список врагов российского государства? И он ответил, да, этот список есть, и он сокращается. Он дал понять, что есть список и что по этому списку работает.
Мне сегодня досконально неизвестно, кто из украинских политиков или же людей, которые сегодня находятся в Украине, находятся в этих списках. Я думаю, что многие из них и вам известны. Я не буду сегодня конкретизировать. И, естественно, эти люди находятся в опасности. Господин Закаев, почему вы предлагаете не концентрироваться на личности Кадырова, если даже российские политические аналитики независимые говорят о его усилении? То есть вы хотите сказать, что автономных действий Кадыров не предпринимает? У него все согласовано или он выполняет полностью заказ Кремля и Путина? Вы совершенно согласны, вы совершенно правы. Я почему не хочу выделять Кадырова и делать его, обособлять как отдельную политическую фигуру или как субъект, потому что это детище Путина. Его создавали российские спецслужбы. Его сегодня поддерживает российское государство. И он является чиновником этого государства и этой страны, несмотря на то, что он этнически имеет какое-то отношение к чеченцам и к чеченской национальности. Он чеченоговорящий в любом случае. И вот таких деятелей, политических деятелей, которые... Россия, как известно, это многонациональная страна. Я сейчас вам приведу еще один пример. Вот Хасбулатов Руслан, когда он был председателем Верховного Совета России, да, он выезжал за границу, заключал какие-то контракты, договора с очень серьезными государствами, да, но он-то представлял, хотя он этнический чеченец, он представлял российское государство. И сегодня Кадыров Рамзан, хотя в меньших размерах, в меньшем масштабе, он, что бы он ни делал, он представляет российское государство. Я имею в виду именно вот это. Когда мы сужаем проблему и перекладываем это на какой-то маленький регион, завоеванный и установленный, где установлен оккупационный режим России, мы сужаем проблему. Проблема должна решаться и рассматриваться в контексте того, что за всеми вот этими терактами, которые происходят в России, стоит российское государство, во главе которого стоит Владимир Путин. Вот моя позиция и вот мое отношение. Это не то, что я огораживаю Кадырова. Я просто не хочу, чтобы вот эту проблему, преуменьшали, скажем так. Ну вот, я помню, самый такой, наверное, имевший большой резонанс факт убийства одного из чеченских лидеров, лидеров Ичкерии именно, это был в Катаре российскими спецслужбами, и там была доказана причастность российских спецслужб. Вот сейчас видим это в Украине, скажем так, это сильное предположение, конечно, большое предположение, но, например, того же самого у россиян не удается ни в скандинавских странах, ни, если исключить там с Литвиненко то, что было, ни на территории Великобритании, где чеченские оппозиционные силы также сильны. Почему, получается, там в Украине, в Катаре, если, насколько ошибаюсь, может, периодически в Турции, получается, но не работают там те, скажем, силы, которые стараются зачистить поле от чеченской оппозиции, или это что-то другое? Знаете, в любом случае я уверен, что, конечно, проводить такого рода операции для российских спецслужб, оно намного удобнее и проще и в Турции, и в частности на постсоветском пространстве. В Катаре, то, что произошло, в Катаре действительно судом было установлено, что офицеры ГРУ, используя дипломатическую почту, да, доставили туда взрывное устройство и в последующем взорвали Зелимхана с его сыном. Это установленный факт. А то, что происходит в Украине, во-первых, безвизовый режим, да, во-вторых, очень сильное влияние все-таки в России среди населения есть. На постсоветском пространстве все, что вот эти 70 лет мы находились ели с одного ковша, я имею в виду именно пропагандистские во всех отношениях, и это просто так не исчезнет за какие-то годы, да, за какое-то время. И тем более нужно учитывать, что в принципе вот эти в принципе, вот независимость Украины, вот эти 25 лет, будучи формально независимым, Украина на самом деле продолжала оставаться в обойме, во всех отношениях политической обойме России и Российской империи. Она являлась частью. И там себя и российские спецслужбы, и российские политики, они себя чувствовали как у себя дома.
И, конечно, и в Турции, учитывая, что вот это безвизовый режим и зависимость Турции от российских туристов, и там тоже им это удается легко. Кстати, я бы не принижал бы то, что произошло в Англии, несмотря на то, что Россия была очень заинтересована в том, чтобы сохранить здесь нормальные отношения, потому что их капитал и правящего режима, и вот всего олигархического класса, который сегодня, в принципе, управляет Россией, их капитал находился здесь, в Англии. Но несмотря на это, они здесь провели операцию, и они, в принципе, это было открыто, это преступление было раскрыто благодаря только физическому здоровью Александра, самого Александра. Если бы он, как и предполагалось теми, кто рассчитывали, если бы он первые 2 недели умер бы, никто никогда не доказал бы, что за этим убийством стояли российские спецслужбы. Именно поэтому и был впервые использован вот этот Полоний. Они были уверены, что никто... Почему вот остался след везде? Исходя из того, что из уверенности, что никто никогда не догадается, никто не установит, в результате чего убит. А опыты, они проводились на чеченцах. Эти ядовитые вещества... Отвечая на первый вопрос вот о таких некоторых, скажем, о плюрализме среди чеченской оппозиции, о видении все-таки будущего независимого государства Ичкерия и вас, и Амины, в каком обозримом будущем вы видите появление такого государства? Ну вот понятно, что вопрос, наверное, из области футуризма, но насколько вот... по режиму силен и продержится, или вы все-таки надеетесь застать создание такого чеченского государства? Я абсолютно не сомневаюсь в том, что на нашем веку чеченская государственность будет восстановлена, и те процессы, которые идут в самой России сегодня, это подтверждается. Путинский режим, он обречен, и я не сомневаюсь в том, что после Путина взаимоотношения России и Чечни кардинально изменятся, и в России есть силы, которые понимают, что установление нормальных отношений с Чечней — это в первую очередь выгодно для России. И та работа, и ту работу, которую мы проводим сегодня и с российской общественностью, и с представителями российской оппозиции, и с представителями российских общественных организаций. И вот я еще раз хочу напомнить вот наш форум, который прошел в Брюсселе в мае месяце, посвященный 20-й годовщине подписания договора о мире. И вот то заявление, совместное заявление, наше совместное заявление с представителями российской общественности о том, что взаимоотношения России и Чечни в последующем должны строиться на основе этого договора, вот это и есть основа, это и есть и базис. И поэтому у меня нет сомнений, что чеченская государственность будет восстановлена. И это я не имею в виду, что то правительство, которым сегодня я руковожу, или те наши политические силы, которые сегодня стоят на позиции чеченской государственности, вот они в обязательной форме должны управлять этим государством. Нет, я это исключаю. Я считаю, что наша задача довести ситуацию до выборов, и уже избранная новая власть Чечни, чеченская власть, она будет устанавливать взаимоотношения и с Россией, и с другими государствами. И в этом у меня нет никаких сомнений. Ну, насколько я помню, Амина видела это государство, созданное по законам шариата, вот, а вы сторонник такого светского государства, где государство отделено от религии. Дело в том, что ни я, ни Амина, мы не можем сегодня навязывать модель чеченского государства чеченскому народу. Мы отстаиваем ту государственность, которая была восстановлена в результате абсолютно в результате и в соответствии с нормами и принципами международного права. И у нас есть принятая Конституция. И вносить изменения и менять эту Конституцию — это прерогатива, исключительная прерогатива чеченского общества и чеченского народа. И в последующем, когда у чеченцев появится такая возможность, я уверен, что эти вопросы тоже будут пересмотрены. Я согласен с тем, что или с теми, кто считают и говорят, что должны пройти политические реформы. Безусловно,
они должны пройти, безусловно, они пройдут, но эти политические реформы, чтобы провести, у людей должен быть мандат от чеченского народа. Спасибо. Это был глава правительства Чеченской Республики Ичкерия в изгнании Ахмат Закаев. Он комментировал нам, как и те риски, которые есть у чеченцев, и не только у чеченцев, перед путинскими режимами. Он вот предлагает все-таки не выделять, і тут невелике протиріччя бачу з тим, що ти кажеш, що для вбивства там... Абсолютно правильно. От, річ в тім, що я вже не хочу заглиблюватися, хто такий Кадиров, якщо у вас буде окрема передача, залюбки поспілкуємось про це. От, він абсолютно чітка маріонетка Путіна з своїми нюансами. Це дуже чітко виписаний сценарій їх взаємовідносин. От, і він сам по собі нічого приймати не може. Він може на території Ічкерії робити вигляд, що він цар і там такий самостійний і все, але це йому дозволено. Я б хотіла повернутися до іншої теми, теми зачисток, теми ФСБ, Кадиров – це ФСБ. От. Річ в тім, що це не перші зачистки в Україні. Вони були після того, як Росія програла першу російсько-чеченську війну, це 96-й рік, вивід військ, і почались злобні зачистки тих, хто допомагав чеченцям виграти ту війну і хто брав в ній участь. От в Україні, в Одесі, восени 96-го в Одесі були розстріляні чеченці, один з них відомий співак чеченський, от, просто в квартирі. От, звісно, ввірвалися автоматники, розстріляли всіх, хто там був, і, власне, звісно, ніхто не знайшов винуватців. Ну, це вже навіть просто непристойно навіть і говорити, що їх шукали. От. Далі, в 97-му, на початку літа, був розстріляний в Києві чеченець і співголова Товариства Українсько-Чеченської дружби Како Махаурі. Коли йшов додому, в нього всадили з автомата 12 куль. Тоді, ну, знайома мені по роботі міліція казала: а чого ти не питаєш, тобі що не цікаво, хто розстріляв Махаурі? Ну, мені незручно сказати, що мені не цікаво, бо я знаю, що ви скажете. От. Я кажу, та, звісно, цікаво. Що сказали все ж таки офіційно? Сказали, це були бандитські розборки. Думаю, я від вас іншої не чекала, бо я прекрасно знаю, за що. Він багато що зробив. Він їздив в Чечню, зокрема, з журналістами, зі мною, зокрема, ми їздили з ним по Чечні, і це було, ну, дуже вагома підтримка для нас. От. Він допомагав багато в чому іншому, і польовим командирам, коротше. І вони вбили людину, яка їм заважала. От, від злості вони програли цю війну. Так, емоції росіян мають. Слухай, можна ще трошки скажу про зачистки? А тепер, в цьому році, Тимур Махаурі, ну це родич цього Како Махаурі, який загинув в 97-му. Спочатку що було? Його спочатку намагалися арештувати, там за щось посадити. Це теж стара тема. Річ в тім, що це абсолютно точно, що наші правоохоронні органи, принаймні окремі люди СБУ і міліція співпрацювали з ФСБ. От. Ну, співпраця СБУ з ФСБ тут не викликає сумнівів через те, що до 13-го року, до революції 13-14 рік, то навіть філіал ФСБ був в приміщенні, центральному приміщенні СБУ, тільки з окремим ходом. ФСБшники могли знати все, що роблять СБУ, от, а що робить ФСБ, СБУшникам було зась. Все, вони окремий вхід, окреме життя. От, і це було, так би мовити, чомусь на законних підставах. От, тобто керували щодо зачисток. Дай я вже закінчу, будь ласка. От, Тимуру Махаурі не вдалося його посадити. Ну, підключились правозахисники, підключився Мосійчук Ігор, який зараз теж в цій же ланці замахів на нього. Тимура витягли. То його вбили. На Бессарабці підрив машини. Це все та сама зачистка. От, що я ще хочу сказати, що да, офіційно вигнали ФСБ з України, але скільки тут лишилось їхніх агентів, прямих адептів, виконавців, їм навіть не треба щоразу їздити туди-сюди, в мене таке враження. Хоча це теж окрема тема, їх можливість приїхати і зникнути тут же з України. От, через те, що десь вже всередині, ну це той випадок, що я знаю, це десь 2006 рік, коли ми натрапили
розраховували на випадок, коли чеченці, який тільки приїхав до Києва, тільки він тікав з Росії, він був родом з Самашок, то можете собі уявити, які в нього... Наталочка, я Почекайте, перерву. Ми продовжимо. Його арештували в Києві на вокзалі СБУ, закинули в Лук'янівську в'язницю, і він ніде не числився. Випадково, коротше, не випадково, розкопали, витягли його звідти. І я розмовляла з одним прокурором, не на камеру, він каже, ви не записуєте, гарант, я кажу, так. Він мені пояснив, це торгівля людьми. ФСБ замовляє в Україні нашим силовим структурам тих, хто їм не, тих, хто чиєї крові ФСБ хоче, от, своїх ворогів, що їм населили, значить, замовляють, ці викрадають, і потім їх, живих, мертвих, як домовляться, перепродають Росії. За гроші, за послуги взаємні. Це вже як у кого цей бізнес пішов. Я кажу цьому прокурору, в Генпрокуратурі, до речі, це був прокурор з Генпрокуратури, молодий. От я кажу, так, а чому ви про це не заявите? Дурне питання, я сама знала, що він не може про це заявити, бо йому жити залишиться 15 хвилин, ну, може, 2 доби. Ахтем, извини, вот так вот сконцентрировалась долго. Ты тоже слушал сейчас внимательно Ахмата Закаева. Мне показалось, что пытаясь, вот, как бы говорить, не рассматривайте Кадырова, нынешнего, там, как его назвать, даже руководителя Чечни, в отрыве от путинского общего контекста. Я понимаю его как все-таки как политика, который боится нагнетания вообще и в Украине, и в мире в целом античеченской истерии. Ну, сразу понятно с тем, что да, могут знать Амину Акуеву, Адама Осмаева, но вот эта негативная деятельность, то, что со знаком минус, она запоминается значительно сильнее и больше. Да? Ну, и вот в принципе, такой это перенос. На мой взгляд, все-таки, что у врагов режима и у врагов режима плюс врагов Путина, то есть Кадырова, все-таки опасности больше. Вот тебе какой-то знаешь, почему как режиссера? Потому что вы еще и психологи. Вот как бы, то есть, вот из того общения... Я, с одной стороны, абсолютно с тобой согласен, и я понимаю, на самом деле, опасения Закаева, да, потому что, ну, наверное, как любой взрослый человек, мудрый человек, у которого огромный жизненный опыт, и трагический в том числе, и, ну, а как назвать ситуацию, когда человек вынужден за свои убеждения жить вне Родины. Но при этом то, что я вот сейчас услышал, и до этого то, что я видел и слышал, как высказывается господин Закаев на ту или иную тему, у меня сложилось ощущение, что да, он рассуждает как действительно человек, который переживает за судьбу своего народа. И переживает, чтобы при слове чеченец, при слове Ичкерия не возникала вот этой вот ассоциации, что это исключительно только зло, да, что это исключительно только там фигура Рамзана Кадырова. Но, к сожалению, да, ни для кого не секрет, такой негативный опыт, да, особенно во взрослом возрасте, он ярче оставляет следы в душе человека, в памяти и так далее, и так далее. Ребенок, к счастью, легче избавляется от негативного опыта, потому что ему, наверное, ну так Всевышним было мудро заложено, что ребенок чаще забывает и большую часть негативного опыта забывает, да, и растет дальше с тем, чтобы быть открытым миру. Поэтому господина Закаева я как раз понимаю. И ты в то же время прав в том числе, что у врагов кадыровского режима, конечно, они находятся в опасности. И я согласен с господином Закаевым, что не следует рассматривать позицию Кадырова как что-то очень уж самостоятельное. Наверное, ему позволяют там, в каких-то нюансах действовать самостоятельно, но по большому счету, когда речь идет о принятии каких-то серьезных решений, коим является и убийство Амины в Украине, я не думаю, что он самостоятельный в этом. Об Амине. И опять именно твоем посвящении фильму, который выйдет в декабре, фильма «Киборги» Амине Акуевой. В чем будет заключаться это посвящение вот, визуально? Там понятно, что на этот фильм пойдут люди, он будет по кинотеатрам. Это будет, не знаю, ты думал об этом, сделать
какой-то трейлер такой, или там даже просто репортаж, вот как делают, взять как режиссер киношник, сделать такой абсолютно киношный, но репортаж об Амине, который будет показывать перед самим фильмом. В чем будет эта ощутимая часть этого посвящения? Ты знаешь, мы записали уже наш креативный продюсер Валерий Козлетинов, он уже сделал ряд интервью с воинами, части, которых мы знаем как киборгов, хотя они сами, мягко говоря, не очень любят это определение. Да, это определение. Он сделал уже ряд интервью, и это вот всегда так, когда ты уверен в том, что обязательно там, в любой момент, потому что мы с Аминой очень часто переписывались по разным там необходимостям, вот, и мы планировали сделать интервью и с Аминой тоже, в контексте того, что вот человек другой национальности, да, там другого вероисповедания, да, совершенно осознанно здесь в Украине отстаивает будущее своей страны. Да, и таких людей, ведь мы сегодня говорим о чем? Мы говорим сегодня о том, и в фильме в том числе, что сегодня на наших глазах происходит рождение украинской политической нации. І я є відвертим прихильником української мови, і особливо те, що стосується там публічних осіб, або там засобів масової інформації і так далі, таке інше. Але факт є фактом. І це чудово, і це приклад того, що в Україні на наших очах відбувається цивілізаційний вибір між прошлым радянським, так, і майбутнім. І от именно про это наш фильм. И Амина, как, наверное, мало кто другой, она как раз вот и являлась таким, что ли, показателем того, что бороться за честь, за свободу, за собственное достоинство, за будущее своих детей, возможно, и в Украине, потому что тут как раз сошлись, да, имперские амбиции Кремля и Путина, и в контексте этого и Кадырова в том числе. Сам чувствуешь себя при этом в безопасности, когда касаясь этих тем и общаясь вот Ты знаешь, с такими людьми? Я про это не думаю. Меня как-то, я иногда задумываюсь, конечно, я же нормальный человек, да, но не снимать кино, не рассказывать об этом, я совершенно четко понимаю, что я не имею права, потому что я нарушу завет Всевышнего, если тебе дан инструментарий, в моем случае такой, как кино, если у тебя есть команда, которая это может сделать, если тебе это болит, ты же прекрасно знаешь, я 4 года не бываю в Крыму. Это моя боль личная. Я ощущаю это как свой, не хочется громкие слова говорить, но тем не менее так, как свой долг. И я знаю, я имею честь знать очень многих людей, которые и с оружием в руках в том числе защищают все, что мы называем сегодня Украиной, и Крымом в том числе, и разных национальностей. И когда ты с ними говоришь, смотришь им в глаза, слышишь, про что они мечтают. Они, кстати, очень мало говорят про войну. Я бы объяснил, почему я задал вопрос, не для того, чтобы там заполнить эфир, а чувствуешь ли ты себя в безопасности? Вот я помню твое участие активно на Майдане, мы там даже как-то пересекались в Крым, ты говоришь, не ездишь, а потом ты в 14-м, и мы это уже обсуждали однажды в эфире, берешь и летишь в Москву за Никой, да, вот, которая получила. Да. Это что, для этого надо получать тогда, что гарантии безопасности ты полетишь нет, туда? Или ты знал, что просто на фестивалях с тобой ничего не случится? Нет, тогда, во-первых, я вообще... Но тогда уже аннексия Крыма состоялась. Да, но я говорю, я тогда вообще о безопасности как таковой своей личной, я не задумывался, можно назвать это там адреналином каким-то, да, можно назвать тем, что я вообще, честно говоря, думал, что вот та ситуация, которая произошла, собственно, оккупация Крыма, да, что это в очень скором времени решится. Ну и самое немаловажное, то, что касается конкретно премии Ника, да, это премия, которая стоит вообще особняком, потому что за ней стоят такие люди, как Лия Хиджакова, как Басилашвили, как Царство небесное покойный Ильдар Рязанов. Это прекрасные люди, просто вручают ее в Москве. Да, вручают в Москве, это правда. И тогда я совершенно про это не думал. Сейчас, вот если бы мне предложили сейчас, я бы, наверное, не поехал, потому что был бы уверен на 100%, что, наверное, я уже оттуда не выйду. В тот момент, там сыграло много каких входящих. И то, что это очень свежо сейчас, и то, что это совершенно другая премия, да, и я еду, собственно, по поводу Хайтармы. И если быть, так максимально откровенным, почему-то мне
ударил в голову юношеский максимализм, внутри которого я почему-то подумал, что это может быть очень громкой такой культурологической акцией вот там, вот в логове врага, да, сказать о том, что я приехал со свободной Украины, и я верю, что Крим вернеться в Україну. А ми трошки відволіклися на тему власної безпеки. Тобто, я зрозумів, нічого окремого, поки там в телевізійній, в кіно, галузі присвячувати Аміні, ти, ну, таких планів немає. Ну, ти мене так підсвітив. Змушує. Будеш робити чи не будеш? Ні, це обов'язково буде, але просто ще не пройшло доби, да, і я, чесно кажучи, я з іншими думками перебував цю добу, але я впевнений в тому, що якщо так станеться, якщо не я, там зніму або документальну стрічку про Аміна Окуєву. Я знаю, що мої колеги, сьогодні я вже брав участь, сьогодні по обіді я брав участь в зйомках документального фільму про Аміна. Вже мої колеги з каналу 1+1 вже знімають. І вже сьогодні, якщо не помиляюсь, сьогодні або завтра вже буде прем'єра цього документального фільму. Тобто, ну, швидко так. Якщо я це не зніму, я на 100% впевнений, що знімуть кіно і фільм про Аміна Окуєва. Знову повертаючись до самої особистості. Окуєва вчора Олена Білозерська написала такий пост, дуже зворушливий, про своє знайомство з Аміною Окуєвою. І згадує теж часи Майдану про те, що Аміна підійшла до неї, щоб вступити в правий сектор, і тоді Білозерська зізнається, вона пригальмувала, як каже, бо Аміна здалася їй надто радикально. Це Білозерська пише про Аміну Окуєву. Да? От, якби, чи дійсно в неї був такий порок, чи просто вона змінилася за 4 роки, і ми не всі знаємо, яку ми знаємо дуже активно останні 2-3 роки. Можливо, раніше вона була трохи іншою. Ну, вона не змінилася. І просто як публічна людина вона дуже стримано говорила, коли її про це запитують. Але ж для вас не секрет, що вона бачила кінець всякому злу і всякій біді, коли впаде імперія зла, і коли Російська імперія в тому вигляді, в якому вона зараз існує, її не стане. От, тобто, а що ви хотіли ще радикальніше? Ти казала на початку цієї програми, що тебе вражали чеченські чіткі. Я так розумію, твоя зацікавленість навіть десь ісламом теж пішла з того періоду, з Чечні, з 90-х років, коли ти була там як журналіст. Ну так, звісно. Тобто вона пересічна, одна з тих чеченок? Вона як одна з них. Ні, вони всі люди різні. Так, природньо. Але мене цікавили ті жінки, які, ну, зокрема, просто я тупо зразу скажу. От, вона мені страшенно нагадала тих 2 чеченських снайперок, з якими мені довелося зустрітися в Грозному. От, при тому, що в цей момент вони грали роль просто чеченських дівчат, які носять воду в Масхадову. Це були перемовини після рейду Шаміля Басаєва, це були перемовини в Грозному, чеченсько-російські перемовини за участі ОБСЄ. От. І коли я їх побачила, так, ну в мене там свої були проблеми і завдання, але коли я побачила цих дівчат, які тихо, мирно несуть воду, але сутність, вираз обличчя, я не можу цього описати чітко. От перше я побачила в Аміні з першого погляду. От, я так тільки очима кліпнула, думаю, опа, мені здається, я їх десь бачила. От, ну так потім і виявилося, що це були снайперки, які просто це питання безпеки, до речі, через те, щоб бути Асланом Масхадовим в центрі окупованого Грозного і вести перемовини, от, і не очікувати нападу на себе, ну це було б смішно. Тобто це був один з моментів, коли воду, ну, в жіночому вбранні все носили йому ці снайперки молоді. І потім я знайшла підтвердження, я їх у себе на відео знайшла. Дякую, це була журналіст Наталя Чангуля. А можна я ще дещо скажу? У нас хвилина Питання безпеки. Питання безпеки. І для
і чеченців, які пішли напряму з Путіним, з Кадировим, і питання кожного Я, на жаль, маю завершити програму, бо щойно скажу одну фразу. Почався брифінг голови СБУ Василя Грицака, і тому ми просто переключимося. Все суспільство повинно видушувати зараз цих рашистських гнид кадирівських, все суспільство. І поставить все під контроль. Інакше це закінчиться. Василь Грицак, голова СБУ, брифінг наживо, ми переключаємося. Близьким Аміни Акуєвої, яка трагічно загинула вчора, ви це всі знаєте. Так само, як і знаєте про те, що, на жаль, війна розв'язана проти України, Російської Федерації, в якій гинуть мирні люди, в якій гинуть бійці українських підрозділів, воєнізованих формувань, не щадить нікого. Зрозуміло, що люди, яких Кремль або російські спецслужби бачать загрозу для себе, входять до групи ризику, і тому стосовно них розробляється спецслужбами Російської Федерації, а також так званих МГБ, ДНР та ЛНР спеціальні операції по їх ліквідації. І, на жаль, інколи такі люди гинуть. Якусь частину цих поганих для нас задумів нам вдається локалізовувати, якась, на жаль, якісь з них нам не вдається локалізувати. Це практика у всьому світі така, що, на жаль, не кожен теракт вдається попередити. Ви бачите, скільки терактів проходить сьогодні і у Європі, і на інших континентах нашої землі. Сьогодні темою нашого брифінгу буде розкриття, попередньо можу сказати, розкриття злочину скоєного стосовно нашого співробітника Олександра Харабарюша. Я хочу нагадати трішки всім присутнім про цю трагічну подію, яка сталася 31 березня 2017 року, коли о 8 годині 27 хвилин надійшло перше повідомлення про те, що на перехресті проспекта Металургів і вулиці Кафайської стався вибух. Стався вибух, в результаті якого загинув полковник Служби безпеки Олександр Харабарюш. Прошу нагадати, показати фрагменти про цю подію. Фрагменти відео. Як усе відбулося. Це відео людини, яка пізніше заклала вибуховий пристрій. Прошу звернути увагу на її поведінку. В цей момент, коли вона підійшла до цієї арки біля будинку, де проживав Олександр Харабарюш, вона не помітила, що там стоїть камера. І ви зараз побачите, коли вона присяде, характерну реакцію, коли вона зверне погляд до камери, яка була включена в нічному режимі, працювала з підсвіткою, як вона швиденько потім звідти пішла. Ось цей погляд. Тепер сам момент закладки вибухового пристрою. Це Тойота, яка була підірвана з Олександром Харабарюшем. Вона присіла, причепила вибуховий пристрій і повернулася в тому ж самому напрямку, звідки прийшла. Наступні кадри, відзняті відеореєстратором, знайшли людину, яка, проїжджаючи в автомобілі, і в неї працював відеореєстратор. Ось вона стоїть на бордюрі. Контролює фактично виїзд з двору. А ось момент буде вибуху.
підрив. Дякую. За вказаним фактом Службу безпеки України було зареєстровано та розслідувалося кримінальне провадження за частиною 3 статті 258 Кримінального кодексу України вчинення терористичного акту. Слідством та оперативними співробітниками Служби безпеки був проведений великий обсяг роботи, в результаті якого особу, яка нами сьогодні обґрунтовано підозрюється у вчиненні цього терористичного акту, було виведено на контрольовану нами територію і сьогодні затримано у місті Одеса. В місто Одеса вона прибула для того, щоб отримати біометричний паспорт. За погодженням з слідчим Служби безпеки я назву ім'я цієї людини. Це Прасолова Юлія Володимирівна, 13 липня 1988 року народження. Проживала у місті Донецьку по вулиці Артема, 67. За виконання своєї роботи вона отримала, за попередніми даними, 15 тисяч американських доларів. Будь ласка, включіть відео. Хочу сделать добровольное заявление. Я Прасолова Юлия Владимировна, 13.08.1988 года рождения. Совершила преступление в городе Мариуполь 31 марта. Убийство полковника Александра Разгу. Во вторую ходила, смотрела. Один раз уже хотела подойти, села в ад, открыла рюкзак, подняла голову, на меня смотрит камера, испугалась. Ушла, пошла в круг, опять покурила. Курила на детской площадке. Уже была ночь, уже было довольно много времени прошло, пока я ходила. Потом я увидела, идет неожиданно ночью компания, 3-4 мужика таких здоровых, в темном одеты, и именно там проходит. Думала, что это такое очень странно, и думала, значит, не надо идти сюда. Прямо на встречу с ними пересеклась, прошла рядом с ними возле газеты, рядом стоящие, прямо лицо к лицу. Они пошли дальше за газетой, а я в этот момент прикрепила устройство и убежала домой. До дороги скинула куртку. З'явилися нові цікаві деталі, я, на жаль, не все можу розповісти вам сьогодні, але вона розповіла навіть про ці окурки, які були вилучені слідчими з слідами, тобто на яких є сліди того, що їх курила жінка саме. Що хочу сказати, як я сказав, робота була проведена дуже велика і клопітка. Ми не просто затримали людину, яка обґрунтовано підозрюється у вчиненні цього терористичного акту. Ми знаємо значно більше, ніж зараз можемо сказати. Я скажу лише те, що ця людина входила до так званого Центру спеціальних операцій, який діє під егідою МГБ ДНР. Хочу сказати, що цей центр очолює Євдокімов Василь Вікторович, який народився 8 лютого 1973 року. Позивний символічно Ленін. Центр координується і фінансується спецслужбами Російської Федерації, і в нас знову ж таки є обґрунтовані підстави так говорити сьогодні. На цей час тривають слідчі дії по передбаченні статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу щодо затримання підозрюваної та її особистого огляду. Крім цього, хочу нагадати ще й про те, що всього протягом 2016 та 2017 років підрозділами Служби безпеки України попереджено 22 терористичні акти, затримано 62 особи. Нами встановлено майже
1000 учасників диверсійних груп, з яких затримано 114, засуджено 54. Я думаю, що всі ми розуміємо, що за кожним з тих затриманих або за кожним попередженим терактом стоять врятовані життя людей. Ми проводимо велику роботу. На жаль, у нас не все вдається. Але, як я вже сказав, чим менше лунають вибухи і постріли на сході нашої країни, тим більше вибухів і пострілів лунає по всій Україні. Це те, що називається гібридна війна. Так, нам дуже важко. Але повірте, і слідчі, і оперативники роблять величезну роботу для того, щоб крок за кроком наближатися до тих, хто організовує на нашій території щодо наших громадян оці терористичні і диверсійні акти. І повірте, ми дійдемо до кожного і зробимо все можливе, щоб розкрити усі злочини, які на сьогодні є нерозкритими. Крім цього, хочу зазначити, що прямо в ці хвилини йде документування ще одного злочину і затримана особа, яка в Донецькій області з майже кілограмом вибухівки планувала підірвати об'єкт критичної інфраструктури. Ми завтра дамо цю інформацію. Тобто навіть зараз одночасно документуються 2 таких злочини. На жаль, ми не можемо поставити це на конвейер, це дуже непросто. І ті, хто працюють або працювали на лініях боротьби з тероризмом, або просто були оперативними співробітниками чи слідчими, мають розуміти, що так само, як є експерти, які з легкої руки дуже критично ставляться до роботи правоохоронних органів сьогодні в Україні. Це дуже непроста і складна робота. Так, нас підривають, нам загрожує небезпека нашим співробітникам, які роблять важку бойову роботу. Навіть зараз, кожен день в зоні АТО перебуває, як я говорив, більше 900 наших співробітників. Це крім Донецького і Луганського управлінь, які зараз об'єднані в глав по Донбасу. Але разом з тим, я переконаний, що ми з честю робитимемо надалі цю роботу. Ще я хотів би звернути вашу увагу на те, що вам сьогодні роздали ось такі примірнички, брошурки. Це не щось нове, це інформація з нашого сайту. Це просто до вашої уваги, щоб ви звернули увагу, полистали, звернули увагу ще раз на ті речі, які робила Служба безпеки. Вони забуваються. Але тут інформація про попереджені і розкриті терористичні акти і замовні вбивства, резонансні злочини. Дякую за увагу, це все, що я хотів вам сказати. Готовий відповісти на ваші запитання. Скажіть, будь ласка, чи центральна організаційна випадковість, що сьогодні розкрили злочин, чи на вас був тиск, який є у суспільстві, в соцмережах на бездіяльність, обґрунтовану чи на обґрунтованому бездіяльність? Це не є випадковість, це не є... Я не маю нічого казати, ми його розкрили сьогодні, ми сьогодні це дали, цю інформацію. Якби ми розкрили це вчора, ми дали би це вчора. Просто, пане голово, виглядає, що ви виправдовуєте. Ці всі роздруковані листочки, це виглядає запортання. Ви, мабуть, бачите, що сьогодні пишуть різні там радники і Міністерство внутрішніх справ і інші чиновники, що Служба безпеки України просто не може попередити теракти, які відбуваються в Києві останні 2 тижні. Можна сказати, що Служба безпеки дійсно треба щось змінювати зараз, і вона не може справитися з цією питання. Я почув ваше запитання, ви не виступаєте, я відповідаю на ваше питання. Так от, це в цій брошурці саме нагадування того, що Служба безпеки може і розкриває, і робить цю роботу. Розумієте, робить цю роботу. І ця робота, так, бувають помилки, не завжди вдається розкрити дуже швидко складний злочин. Проти нас діють такі ж самі професіонали. Як каже один наш співробітник, коли в колгоспі курку вкрадуть чи свиню, і то не так просто це розкрити. А тут діють спецслужби, розумієте? На жаль. А в брошурці сказано лише те, це доля того, про що можемо сказати. Дуже багато інформації, яку ми, або злочинів, які ми попереджуємо, або реалізовуємо, ми не повідомляємо це на сайт, ми не даємо це громадськості, тому що вони є частиною або епізодом з більш довгої гри, так би мовити, яку ми ведемо. Це теж є. Тому це не є виправдовування, я не прийшов виправдовуватися, я вам розповідаю про те, що ми зробили сьогодні. Співпало так, як воно є. Ви сказали, що дуже важко попередити ці злочини, які скоїли Російська Федерація. Чи є конкретні якісь докази того, що це скоїла Російська Федерація, і вони можуть більше? Йдеться саме про Аміну Акуєву. Мені не зовсім коректно буде
коментувати провадження, яке ми не провадимо. Ви знаєте, що Національна поліція розслідує це провадження і зареєстрована кримінальна справа, кримінальне провадження за статтею 115 «Навмисне замовне вбивство». Частина 2 статті 115. Тому мені зараз сказати, є там слід Російської Федерації чи немає, я не можу просто голословно говорити. Водночас я можу допустити з величезною долею ймовірності про такий слід. Пане Прецак, будь ласка, що наймене впливу дуже злочин 1 червня, що були взяли Кюрера, та вже є конкретно зачіпи собі повищі. Що у тій справі ми бачимо, що, в принципі, не упередження того злочину, але продовження, і все-таки ті, хто хотіли, що зробити, це зробили. Ви задаєте правильне запитання, але, будь ласка, треба задавати тим слідчим, які проводять провадження по цій кримінальній справі з цього відомства. Ми не розслідуємо це кримінальне провадження. Ми однозначно будемо надавати максимально допомогу в розслідуванні цих і інших злочинів. Але це робиться у процесуальному плані, коли нам надійде доручення від або процесуального керуючого, або слідчого.